Перший дзвоник пролунав і в Ужгородській спеціальній школі-інтернат. Без особливого дрес-коду та концертного шоу, однак з не менш щирими емоціями радості та захоплення. Щасливого навчального року вам, любі діти! Кількість слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі! Тут навчаються діти з вадами слуху. Для колективу, який працює тут, День знань – не менш важливе свято, ніж для самих учнів. Набір 7 учнів у підготовчий клас, у дошкільну групу ми набрали 12, і я рахую, що ці дітки забезпечені всім необхідним для того, щоб отримували хороші знання, щоб вони могли навчатися, отримувати всебічний розвиток і в майбутньому вибирати хороші професії. Цьогоріч у перший клас тут піде 7 дітей. В загальному в школі 82 учнів. Навчальний заклад працює як інтернат. Тут навчаються діти з усієї області. Маленький Євген приїхав на навчання з Великого Березного. Хлопчик іде у перший клас. Батьки розповідають, попри все небажання розлучатися із сином, вирішили, щоб син навчався саме тут. Тих дітей не розуміють, ні, ну як, не общатися з ними і так далі. Вже коли дитина вже навчиться трохи говорити і так далі, коли апарати будуть допомагати, то може, да, в якихось старших класах, але в такому віці – ні. Перший дзвоник пролунав. Перші знання діти отримали на уроці «Рідна Україна». Вересня, побажати вам здоров'я! Емоції, чесно говоря, зашкалюють. Ми з радістю йдемо в школу і так само дитина радується, він у мене такого не було навіть, він сказав, я не хочу в школу. Цим прекрасним святом, таке гарне свято, як і сьогоднішня погода, щоб всі були щасливі, життєрадісні.